Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у Тернополі відзначають 479-ту річницю від дня заснування міста. Традиційно свято розпочали з урочистої літургії до свята Успіння Пресвятої Богородиці та річниці міста в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Князя Острозького. О 12-й годині в головному корпусі Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола відкрили музей національної слави. Про це повідомив начальник міського управління культури та мистецтв Олександр Смик. Ініціатор цього проєкту Богдан Бутковський каже, відкрили музей до Дня міста. Це відкрита аудиторія. Тобто будь-яка молодіжна організація може подати заявку на Галицький коледж і провести тут якісь заходи. Чи це МНК, чи це Пласт, чи це там Сокіл, чи Правий сектор, чи Нацкорпус. Тут багато, до речі, представників цих організацій присутні. Це така буде платформа для спілкування, для якихось там ідей національно-патріотичних, навіть ідей по розвитку міста. І, звичайно, коли оці стіни з такою атрибутикою, вони дають певний дух. Це, можна собі сказати, такий храм української нації. За словами директора Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола, вартість спорудження музею – 1 600 000 гривень. Також сьогодні о 15-й годині відкриють три бронзових іменних зірки на алеї зірок у Тернополі, яка знаходиться на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Про це повідомив начальник міського управління культури Олександр Смик. Зірки будуть присвячені ведучому Ігорю Пелиху, директору народної хорової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу, багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю. Четверту зірку присвятять 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Ці імена затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Нагадаю, алею зірок відкрили 28 серпня 2011 року. Нині на ній 22 зірки. Першими відкрили зірки, присвячені Ігорі Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демківу та Івану Марчуку. Торік алею поповнили імена архівіста та краєзнавця Богдана Хаваріївського, журналіста Григорія Бурбези. Ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. І зірка присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». Виготовляють їх у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка, повідомив Олександр Смик. Збірна Києва та дві команди з Тернополя змагатимуться за кубок міського голови Тернополя з греко-римської боротьби. Відкрили змагання о 12:30. Зараз спортсмени проводять розминку. О 16-й годині розпочнуться змагальні сутички, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Мені 12 років, моя вагова категорія 43 кілограми. Я очікую багато чого, бо я надіюсь на свою перемогу. Я не самовпевнений, але я думаю, що я все-таки виграю всіх. Я займаюся 4 роки, я вибрав цей спорт, тому що цей спорт найгарніший. За словами Андрія Телебана, ці змагання – це відкрита дитяча ліга з греко-римської боротьби. Беруть участь молодші юнаки 2006-2007 років народження, які змагатимуться в 9 вагових категоріях. Сьогодні у відбудованій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Снігурівка Лановецького району проводять першу божественну літургію. Її відправляють 30 священників Православної церкви України. На відправі присутні більше 300 парафіян, розповів настоятель храму Іван Борис. Нагадаю, що побудований у 1926 році Свято-Успенський храм згорів на Великдень 12 квітня 2015 року близько 16 години. У 2016 році церкву почали відбудовувати. 1 серпня того року в ній освятили хрести та підняли куполи Свято-Успенського храму, повідомив отець Іван Борис. Поки відбудовували храм, люди молилися в церкві для тимчасового служіння, яку збудували за кошт громади. Сьогодні в Бурсуківській громаді Лановецького району зустріли тіло загиблого 20-річного бійця з Тернопільщини Віталія Собка. Про це повідомив голова Бурсуківської сільської ради Іван Друсь. У новозбудованій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Снігурівка 300 місцевих жителів вшанували його пам'ять молитвою. Також у селі Бурсуки відправили молебень. Дорогою до села Нападівка, де народився та жив Віталій Собко, люди стояли на колінах. Там відбудеться панахида за бійцем. Похорон буде завтра. 25 серпня у Бурсуківській громаді оголосили День жалоби. Нагадаю, 25 серпня в зоні проведення операції Об'єднаних сил загинув військовослужбовець 35-ї бригади морської піхоти Збройних сил України з Тернопільщини Віталій Собко. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків військового комісара Лановецького району майор Олексій Резнік.
Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Наступний випуск дивіться вже о 17-й годині.